Друзі, всіх вітаю! Ви тільки подивіться, скільки всього нового з'явилося в лінійці Armadale в нашому магазині. Все таке нове та красиве. Про кожну сумочку ми зараз поспілкуємось окремо. Навіть про оцю найменшу. Так що не перемикайтесь, дивіться нас далі, розберемо все і наглядно. І я впевнений, що обов'язково з цих сумок вам щось знадобиться, а можливо і всі. Давайте почнемо з сумок для катушок. Їх три варіанти. Для однієї катушки, для двох катушок та зразу для чотирьох катушок. Кожен з цих чохлів має надійне міцне руків'я. Весь чохол зроблений з надійного зносостойкого матеріалу. Кожен чохол має надійний замочок, який прослужить вам довго. І ви будете ним завжди задоволені. Катушка, от на прикладі 5-го розміру, вміщається сюди без проблем. Навіть я користувався катушками 6-го розміру, і вони нормально тут поміщаються при транспортуванні. Також під цим надійним матеріалом всередині спрятана м'яка вставка, яка запобігає пошкодженню вашої катушки. Інші варіанти зроблені так само надійно. В чохлі для двох катушок є м'яка перегородка, яка захищає їх одна від одної і, в принципі, від цього зовнішнього впливу при транспортуванні. І на прикладі третьої – це чохол для чотирьох катушок. Він так само має м'які перегородки і сюди просто вміщаються всі необхідні катушки для вашої риболовної сесії. Відповідно, є тубуси, в яких ви можете перевозити вудлища разом з катушками, але якщо виникає ситуація і ви не знаєте, куди ви їдете, то треба взяти катушки окремо, вудлища окремо. Тому ця річ буде спеціально для цього. Далі давайте з вами розглянемо ось ці два варіанти сумок. Вони невеликі, але дуже-дуже необхідні на риболовній сесії. Зараз поясню чому. Давайте почнемо з того, з чого ця сумка зроблена. А зроблена вона так само з кращого матеріалу, надійного і зносостійкого, як і вся лінійка Armadale. Має надійні замочки, має класний принт, має сучасний вигляд. На риболовлі ви будете виглядати шикарно. Стосовно функціоналу цієї сумки, давайте почнемо з руків'я, яке має зручну липучку для того, щоб зібрати ці дві ручки в одне для зручного транспортування. Також є зручний з м'якою вставкою наплічний ремінець. Його, до речі, можна зняти, якщо він вам не потрібен і заважає. Але при транспортуванні, для того, щоб звільнити дві руки, дуже зручно вішати сумку на плече, якщо є така можливість. Що всередині? Всередині ми маємо достатньо великий об'єм. Тут є набір перегородок, які ви можете в потрібній вам конфігурації виставити в сумці, для того, щоб все, що тут всередині, не перетиналося, не терлося, не билося і так далі. Також на кришці цієї сумки є зручний карман прозорий, в який ви можете покласти якісь пласкі речі або мілкі, для того, щоб вони по сумці не гуляли і не губилися. Далі, ззовні цієї сумки є два чудових вмістких кармани. Вони теж зроблені з вставкою м'якою, яка дозволяє захищати все, що тут окремо додатково. З цієї сторони також такий самий карманчик. Тут я радив би вам носити щось на кшталт жилок, гачків і всього мілкого, яке потім важко шукати в загальній сумці. І оця штука, передній карман фронтальний, він теж зручний, має фіксатори резинки спереду. Я його бачу для спреїв дуже зручним, тому що вони у вас будуть тут рівненько стояти і не переливатися при транспортуванні. Тобто сумка для невеликих риболовних сесій, якщо ви виїжджаєте на пару годин, або перед роботою, або після, або на вихідний день, і знаєте, що ви наловите риби швидко, вам не потрібно тягнути з собою дуже багато речей, цієї сумки буде достатньо, щоб вмістити все необхідно на одну риболовлю. Дно цієї сумки також прорезинене, ви можете встановлювати її на вологу поверхню, вона не буде натягувати вологу всередину, відповідно, все, що всередині, буде залишатися сухим і не пошкоджуватися від вологи.
Наступний варіант маленької сумки виглядає трошки інакше. По-перше, це сумочка, яка холодильником є. Тобто, за допомогою хладагентів ви можете зберігати все, що тут всередині, в приємній і необхідній температурі при транспортуванні. Відповідно, сюди ви можете скласти або їжу, або, якщо їжа у вас їздить в інших сумках, то наживку, приваду, принаду, все, що потребує зберігання при певних температурах. До речі, подібні ємкості різного формату ви можете придбати в наших магазинах для того, щоб підібрати певну кількість для всіх ваших наживок та насадок. Також на верхній частині на крильці сумки є прозорий карманчик, в який ви можете теж щось необхідне скласти. Сумка так само зроблена з якісного матеріалу, має зручний надійний замок, який герметично її закриває, і все, що всередині, буде в порядку. Наплечний ремінець теж має м'які вставки для зручності переносу, але зняти їх на цій сумці не можна. Для цього ми придумали наступне. Є спеціальна липучка, якою ви можете зафіксувати цей ремінець на сумці, і він вам не буде заважати, ви зможете переносити сумку просто за два руків'я. Також в передній частині сумки є великий зручний карман, в який ви можете розмістити щось невелике. Я тут вожу ножиці для різання черв'яка або опариша. Можна сюди помістити спрей або щось дрібне, яке ви завжди губите. Тут воно буде зберігатися надійно. Ця сумка, як і попередня, також має прорезинене дно, що дає можливість встановлювати її на вологих поверхнях. Таким чином вона не буде натягувати в себе вологу і буде все всередині, і сама сумка зовні буде залишатися сухою. Ну а якщо ви дуже любите риболовлю, але не маєте автомобіля, для вас теж є зручний варіант. Ось такий рюкзачок від Armadale, в якій вміститься абсолютно все. Давайте роздивимось, які класні карманчики і шлеєчки тут існують. Цей рюкзак ви можете використовувати безпосередньо як рюкзак або як сумочку. Для цього він має ось таку прорезинену міцну ручку. Або можна брати і за шлейки, і також носити як звичайну сумку. З цікавого, що зразу кидається в очі, це тверде плоске дно, яке є надійним захистом для того, що всередині. Дивимось далі. З боків у цієї сумки є два великі зручні кармани. Ці кармани достатньо глибокі та вмісткі. В них можна помістити навіть чехли з катушками. Це перший карман. З іншого боку рюкзачка маємо ще один такий самий карман. Він теж широкий і вмісткий. І також на цьому кармані є накладний невеликий карманчик для якихось пласких невеликих речей, які теж можна з собою взяти на риболовлю. Якщо вам заважають ручки для того, щоб попасти всередину рюкзака, а вони тут трошки заважають, ви їх можете завжди відстігнути і доступ до середини рюкзака буде вільний. Що можна перевозити всередині? А всередині цього рюкзака можна перевозити все, що вам потрібно для похідної риболовлі. Дивіться. Сюди влазить і чехли для катушок, і насадки, і приманки ваші. І також велика-велика коробка з усіма вашими гачками, повідцями, жилками і всім іншим, що так необхідно на риболовлі. Також є всередині невеликий карманчик, в якому можна тримати ножиці, жилки, гачки, все що завгодно. Для зручності в користуванні цим великим відділом зроблена велика кришка, яка всередині має теж два прозорих гаманця, які можна використовувати для чогось маленького. Також ця кришка має додаткову жорстку вставку, яка є додатковим захистом для ваших речей, що знаходяться всередині. Загалом рюкзак зроблений з практичних міцних матеріалів. Ним ви будете користуватися з задоволенням. Ну а ця величезна сумка точно знадобиться кожному, тому що тут можна перевозити абсолютно все, що потрібно для риболовлі, навіть їжу, речі і все-все необхідне.
Маємо також, як і у всій лінійці, дві зручні ручки, які можна з'єднати зручною липучкою для транспортування. Також є великий ремінець плечовий для зручності переносу цієї сумки. Є чотири величезних кармани, причому по всіх сторонах. Ось один перший великий, в ньому можна складати все, що завгодно. Я б радив сюди помістити, наприклад, підсаки, голови підсак або сита, наприклад, для прикорму. З іншої сторони ми також маємо великий карман, але він не на замочку, він має такий фіксатор, є більшим. Сюди можна скласти, наприклад, тазики, які ви використовуєте на риболовлі пластикові. Це буде теж дуже зручно. З боків цієї сумки є два великих карманчика, які можна помістити навіть декілька кілограмів прикормки. Справа і зліва вони однакові. Замки зроблені надійно. Сумка пошита з матеріалу, як і вся лінійка Armadale, надійного та практичного. Також має прорезинене дно, що захищає її від вологи. Тобто, якщо ви зібралися надовго або може на декілька днів і вам потрібно взяти щось громістке, типу плаща від дощу або костюма, навіть сапоги, щось додатково ще, ви можете все сюди помістити, повісити це все на плече і вирішити до своєї мрії. Ну а тут дійсно місця дуже багато. Ось подивіться. Друзі, ну це ще не все. Є дуже дві класні сумочки для садків, які нам треба обов'язково подивитися, тому що садок – це сама неприємна річ, якщо він не висох в вашому риболовному арсеналі. Перша сумочка – це сумка з одним карманом великим, в який поміщається садок. Вона також має вставку. Її ви можете витягнути окремо і просушити. Вона зроблена з прорезинного матеріалу, він не промокає і, в принципі, можна нею користуватися окремо. І другий варіант такої самої сумки, він зроблений або під два садка, або під один садок, і додатково можна ще поміщати сюди голови підсак, сита. Я так перевожу, наприклад, деякі речі пласкі і великі, які сюди влазять, невеличкий столик і так далі. Це теж дуже зручно, ця сумка має великий плечовий ремінець, який звільняє ваші руки при транспортуванні. Тобто обирайте, що вам потрібно, приходьте до нас. До речі, спортивні садки довжиною 4 метри вкладаються в ці сумки абсолютно без проблем. І навіть по деяких правилах сьогоднішніх спортивних, де потрібно 2 садки, ось цією сумкою ви будете точно задоволені. Ну, як у всіх сумках цієї лінійки, дно прогумоване, тобто захищає ваші сумки від вологи зовні. Ну, друзі, і наостанок давайте розберемося з оцим маленьким девайсом. Як ви вже зрозуміли, що це сумка для... Ні, не для садка, ви неправильно зрозуміли, але якщо в кого є такий садок, можете спробувати сюди його помістити. Насправді, це сумка для наших нових крісел Armadale, які ви вже точно бачили, або в оглядах, або в інтернеті, або, можливо, в нашому магазині. Вона зроблена з якісного матеріалу, зроблений великий-великий замок. Розтібається вона зручно для того, щоб вкласти крісло, треба повністю її розкрити. І всередині ось вона виглядає так. Я думаю, що навіть якусь невеличку розкладушку можна вмістити також разом з кріслом сюди. Тому що вона дійсно велика, дійсно надійна і дійсно зроблена дуже якісно. Також цей чохол для крісел має зручний плечовий ремінець з м'якою вставкою для зручності його переносу. Цей ремінець можна за необхідності зняти, якщо він вам заважає або просто не потрібен. Також є дві великі ручки, які можна зліпити за допомогою липучки для зручності користування. І ось в такому вигляді ви можете далі транспортувати своє спорядження. Враховуючи вмісткість цієї сумки, я вважаю, що разом з кріслом ви можете завантажити сюди і того, хто на ньому сидить, але будьте обережні, бо це вже кримінал. Ну ось, друзі, як ви бачите, сумок з'явилося дуже багато. Вони всі класні, вони надійні, вони обов'язково вам знадобляться на риболовлі. А яка саме сумка вам потрібна,
подумайте, приходьте до нас, ми вас проконсультуємо. Або так само дивіться наші огляди, ми будемо розповідати про це все більш детально. Або замовляйте їх в інтернет-магазині. З вами був Євген Буглак, підписуйтесь на наш канал Flagman Shop. Натискайте на дзвіночок для того, щоб нічого не пропускати, і обов'язково поставте лайк. Побачимось!